Thank you.
Вельмишановні гості! Шановна громада! Високоповажна публіка! Дорогі черкащани! У рік 420-ї річниці від дня народження Богдана Хмельницького, у дні, коли славне місто Черкаси святкує свої іменини, прийміть цей концерт як мистецький дарунок від університетської родини Черкаського національного університету імені славного гетьмана України! Жива музика відзначає своє перше десятиріччя. Юного ювіляра вітають заступник голови Черкаської обласної держадміністрації, керівник апарату Віталій Коваль. Заступник голови обласної ради Наталя Кравцова. А також ректор університету Олександр Черенко. Шановна університетська родина, шановна родина найгуманітарнішого, найнаціональнішого університету на теренах не тільки Черкащини, а й Подніпров'я. Звичайно, приємно, що крім того, що ви викладаєте, навчаєте світлому, прекрасному майбутньому студентів, даєте з іноземних мов алгебри, геометрії, фізики, хімії, біології і інших таких потрібних суспільству наук, вищі під керівництвом Олександра Володимировича Черенка вирішили зробити добру справу в цей нелегкий час і з одного боку визначити такий досить юний ювілей, з другого боку подарувати різному місту такий прекрасний творчий подарунок. За це вам шана. Шана викладачам, шана студентам, шана тим творчим людям, які горять і не згорають, а запалюють інших в полум'яному танку, в цих прекрасних співах, які ми відчуємо, і взагалі в усіх тих творчих моментах, на яку багата родина Черкаського національного університету. Поїздку національного, тому що навіть в цій імпрезі, які ми щойно побачили, ми побачили поєднання як ГОПАКа, так і танка сивих Карпат, полонини. І це говорить про те, я нещодавно буквально був на Донеччині, на Луганщині, все-таки наша нація єдина. І ніякі карлики з московських вершин чи з московських болот ніколи нас не роз'єднають. За це дяка вам, дяка студентам і принагідно за дорученням голови обласної адміністрації, каже Наталія потім. Тому дякую за вашу працю. Прив'язатися до цих слів і дійсно від імені всього депутатського корпусу нашої Черкаської області, від імені Валентини Михайлівни Коваленко, привітати вас з цієї нагоди. Дякую вам, що ви запросили нас, шановне дійсно братство студентське, шановні пані та панове. І ми бачимо, що життя не стоїть на місці, і поповнення вашими молодими талантами із року в рік відбувається. Тому дозвольте ще раз привітати вас з цієї нагоди і побажати вам всього самого найкращого, здобутки вам, мирного неба над головою. І тепер давайте виконаємо доручення. Я щиро вітаю всю університетську родину, яка сьогодні зібралася у цьому залі. Вітаю вельмишановних гостей нашого свята, вітаю наші творчі колективи і, зокрема, колектив «Жива музика», якому виповнюється сьогодні маленький, але все-таки ювілей. Хочу сказати, що рік 2015 – це рік 420-ї річниці з дня народження Богдана Хмельницького, імені, яке носить наш університет. Тому нами запланована ціла серія заходів, і один із сьогоднішніх – це початок цих заходів. Безумовно, ми надіємося на міжнародну наукову практичну конференцію, яка буде під покровом, на великі заходи, коли вже будемо святкувати День Богдана Хмельницького. Але сьогоднішній захід – це
говорить про ствердження через національну культуру, через гуманітарну ауру, ствердження нашої державності, про яку так багато мріяв і робив, можна сказати, перший державник Богдан Хмельницький. І, звичайно, я хочу привітати з ювілеєм наш творчий колектив, керівника, учасників. Майже ні один захід у нас не обходиться без колективу, без нашого ансамблю «Черкащанка». Хочу подякувати і філармонію черкаську за таку надану нам можливість і за також участь у нашому заході. І хочу сказати, що загалом ми всіма діями, за які от сказав і пан Коваль, що він повернувся тільки з Донбасу, ми всі разом куємо нашу перемогу через утвердження мови, через утвердження національної культури, через утвердження нашої державності, через оборону нашої незалежності. І тут, безумовно, в основі постать Богдана Хмельницького і його послідовників. І ми хорошо пам'ятаємо, як Виговський розбив військо і зупинився під самою Москвою. Я думаю, прийде час, коли наші бійці поставлять український прапор на Кремлі. І тоді це наша буде кінцева перемога. Слава національній культурі, слава Україні! Значний розвиток сучасного фольклорного мистецтва, нагородити фольклорний гурт Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького «Жива музика». Звичайно, будь яке дійство не відбувається від людини, яка ініціює. Тому почесною грамотою обласної адміністрації з нагоди 10-річчя створення вокального ансамблю «Жива музика» нагороджується Рибак Анатолій Тимофійович, керівник вокального ансамблю. А також почесною грамотою за активну творчу діяльність, високий професіоналізм, ваговий внесок у розвиток української культури та з нагоди відзначення 10-річного ювілею фольклорного ансамблю «Жива музика» нагороджується Зоря Володимир, аспірант 3-го року навчання кафедри української літератури і комунікаційної, навчання наукового інституту української філології та соціальних комунікацій. Лобо Базарі, студент 5-го курсу психологічного факультету. Олександр, студент 3-го курсу навчально-наукового інституту фізики, математики та комп'ютерно-інформаційних систем. Вондромашин Сергій, студент 5-го курсу навчально-наукового інституту фізики, математики та комп'ютерно-інформаційних систем. Шановні гості, можете зайняти свої місця в залі. Рідний край, рідні люди, найкраща родина, найдорожчі традиції, думи і пісні. Саме з цього вітчизна, моя Україна, саме з цього дороги у всесвіт є саме. Розстає, а я лечу, мов перелік на світлях.
Край наш!
спокійно, що вас гола голова зверху чуприна. А причина то така, я в бою загину, мене ангел понесе в небо за чуприну. Тихо, козак, задувай, тихо, чички, то прощай, тихо, віку не гони, не світа гуляй. Крику, свитку, на коня, здорова дівчина, я ще буду повернуся через три года. А лучше, лучше, чи не буде ходи, лучше, лучше, чи не буде люби, лучше, лучше, чи не буде. Академіки і заслужені освітяни, герої воєнних і мирних звитяг, митці і олімпійські чемпіони, які завжди діяли в унісон, але з неповторним звучанням кожного голосу. Будні і свята університету – це прелюдії, етюди, поеми, цикли, мініатюр. Це найрізноманітніші жанри, це талановиті виконавці. Метафоричне багатоголосся інструментів університетського оркестру вплітається у голоси оркестру рідного міста. На сцені камерний оркестр Черкаської обласної філармонії. Диригент, заслужений діяч мистецтв України Олександр Дяченко.
Черкаса – літо. Воно виблискує сонячними зайчиками, пахне полуницею і липовим цвітом, коливається соковитою трайбою на дніпровських кручах. Літо – не лише час екзаменаційних сесій та випускних вечорів, а це ще й час креативних ідей, творчого настрою і натхнення у всьому. На університетській вулиці – літо. У кронах дерев – вітер. На дротах написані ластівками ноти пісень кохання. Садочку,
одяга на цілий світ сонячну сорочку. Зазвучавши весело й розкуто, голосніше, ніж списи й шаблі, вимагає пісня вмить забути нам усім про болі та жалі. Була жінка, за чуприну взяла. Щоб не поклонився ще й шапку знявши, ще й шапочку знявши, ще й шапочку знявши, вибла жінка, жінчика, пішла позивати, прихом солив дивний, ще жінко прохати, ще жінку прохати, ще жінку прохати, сини жінка, жінка, ноги відібравши, стоїть їжих у ворога, ще й шапочку знявши, простиш мене, моя мила, що ти мене вбила, поплю тоді
купи мені волі мощі. Купи! Щоб весела я була, била жінка. Ой! Била! Гей, козак-козаченько, та й хоробре серденько. Ой, міцні в нього руки, ворогам для науки. Як козак засміється, ворог страху трясеться. Як козак заспіває, той чим душ утікає. Як козак затанцює, ось світ його чує. Зелен дуби, розвивайся, гей, душа, розкриляйся. А душі тільки й треба. Степ широкий та небо, Дніп славута могутній, вільний дух незабутній. На сцені народний самодіяльний ансамбль танцю «Черкащанка» Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Thank you.
Я запитую в себе. Питаю у вас, у людей. Я питаю в книжок. Роззираюсь на кожній сторінці. Де той рік? Де той місяць? Той проклятий тиждень і день, коли ми перестали гордитись, що ми українці. І що є в нас душа, повна власних чеснот і щедрот. І що є у нас дума, яка ще от Байдена м'ється. І що ми на Вкраїні таки український народ, а не просто юрба, що у звітах населенням зветься. І що хміль наш у пісні, а не в барилах вина. І що щедрість в серцях, не в магазинних вітринах. І що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край територія, а не Вкраїна. Я до себе кажу, і до кожного з вас, говори, говоримо усі, хоч ми добре навчились мовчати. Запитаємо у себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати. Запитаємо й про те, як ми швидко дійшли до буття, у якому свідомості нашій збагнути не змога, чом солодшим од меду нам видався чад забуття рідних слів і стежок від порога. Українці мої, то українці ми з вами, чи я? Чи в могилах і вмерти судилось нам ще від Тараса? Чи в могили судилось забрати нам наш переляк, що згнітив нашу гідність до рівня вторинної раси? Українці мої, як гірчать мені власні слова. Знаю добре, що вам вони теж не солодкі гостинці, але мушу казати, бо серце мов свічка сплива, коли бачу, як щиро себе зневажають українці. Українці мої, дай вам Боже і щастя, і сил. Можна жити хохлом, і не згіркне від того хлібина. Тільки хто ж колись небо прихилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневажена вами Вкраїна. Країна Україна квітнутиме, і держава Україна процвітатиме. Вас вітає тріо Вербена.
Тарас Григорович Шевченко, Холодний Яр. У всякого своє лихо, і в мене не тихо, хоч не своє, позичене, а все таки лихо. Нащо бачиться те згадувати, що давно минуло? Будить бозне і колишнє. Добре, що заснула. Хоч і яр той, вже до його і стежки малої не осталось, і здається, що ніхто й ногою не ступив там. А згадаєш, то була й дорога від монастиря Мотриного до яру страшного. В яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, ратище стругали. У яр тоді сходились, мов з креста зняті, батько з сином, і брат з братом одностайне стати на ворога лукавого, на лютого ляха. Де ж ти дівся в яр глибокий, протоптаний шляху? Чи сам заріс темним лісом, чи то засадили нові кати? Щоб до тебе люди не ходили на пораду, що їм діять з добрими панами, з людоїдами лихими, з новими ляхами. Не сховаєте, над яром залізняк витає, і на умань позирає, хонту виглядає. Не ховайте, не топчіте святого закона, не зовіте преподобним лютого Нерона, не славтеся царевою святою війною, бо ви самі не знаєте, що царики коять, а кричите, що несете і душу, і шкуру за отечество. Їй Богу, овеча натура, дурний шию підставляє і не знає за що. Та ще й гонту зневажає, летаче ледаща. Кайдамакіні воїни, розбойники, вори, та дно наше історії. Брешеш, людоморе, за святую правду волю розбойник не стане, не розкує захований у ваші кайдани. Народ темний не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну. Ви, розбойники, неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даною, і сердешним людом торгуєте? Загманіться, бо лихо вам буде, тяжке лихо. Дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє огонь новий з холодного яру.
Yeah.
життя змінює характер відносин, засвічує нові імена та відкриває нові горизонти. Університет, з вікон якого видно, як перекочується Дніпровська хвиля, а через міст стелиться дорога на Київ для сотень тисяч авто. Як пишається всіма відтінками зеленого соснові бори, а навесні на околицях вперто мостять гнізда лелеки. Як дивиться в небо купол університетської церкви. Університет, чий прапор гордо майорить над геральдичним комплексом поруч з державним штандартом, цінує традиції. Творить сьогодення. Крокує у майбутнє. Університет у серці України. Живе з Україною в серці. Ходила дівчина по вуличці,
факультету і всі присутні у цій залі. Вийти, саме перше, це захоплення талантом наших студентів, випускників, викладачів нашого університету. Гордість і радість за наш вуз. Адже всього 23 роки тому на цій сцені стояв ще один колектив – академічний хор, який очолював Кравченков Євгеній Степанович. І учасником цього хору була також я. А сьогодні творчі здобутки і учасником одного з колективів нашого університету є мій син. Ви знаєте, я хочу сьогодні подякувати керівнику колективу «Жива музика» за працю його натхненну, за творчий неспокій. І хочу вам побажати многоє літа, багато років творчого життя ще вашому колективу, і щоб ваша праця залишала відгук у пам'яті, у думках і у справах ваших учнів. А нашому університету хочу побажати, щоб учні далі прославляли його своїми здобутками. І тут дуже багато у цій залі випускників, такі, як і мій син. І я щиро хочу їм побажати миру і щасливої долі. Дуже-дуже вдячний вам, шановні слухачі наші. І хочеться сказати так, все, що в серці мали, вам подарували. Співи солов'їні, слава Україні! Хай живе, хай живе вільна Україна, хай живуть, хай живуть вічно козаки, хай живе. Хмельницького висловлює щиру вдячність творчим колективам Черкаської обласної філармонії за підтримку і співпрацю. Сподіваємось на подальші спільні проекти. Ми бажаємо миру, добра і Божої ласки. До нових зустрічей!